тато міг їй служити літургію просто вдома. Діти бувають різні. Далі до нього звертаюсь тато, а не отець. Веду досить активне християнське життя в багатьох спільнотах. Раніше це була обнова, зараз я вже в сеньоряті обнова. Слов'янські аніматори. Також така спільнота не один, досить молода, яка, в принципі, не має якогось конкретного осередку для зборів, але це команда ініціативних людей, які готові допомагати служити людям в потребі. І також співала в хорі ТЗ. Зараз цей хор в дуже маленькому складі, але час від часу вдається все-таки зібратись і провести якусь молитву. Маю 5 братів. Ні, не можуть. Тому що тато – це та людина, яка мала би за якийсь вчинок там посварити, а тут вже така ситуація, що ну, не вийде. Бо все-таки тайна сповіді. Батько всі слова сприймає трошки ближче до серця, ніж священник, який не є батьком. Так, як і всіх священиків, але далі до нього звертаюсь тато, а не отець. Я не знаю, чи швидше. Ну, мені здається, що я, як і всі діти, тоді, коли я готувалась до першої сповіді, мені було років чи 5, чи 6. Приблизно в нашій групі були всі десь такого віку. В мене батьки, в принципі, такі, що вони дають свободу. З кожним роком її все більше і більше. Але в якихось особистих виборах вона повністю моя. Там професії, стилю життя і так далі. Не впевнена. Ми маємо вдома вечірні молитви щовечора. Сімейні ранкові раніше були, але зараз такі ситуації, що там комусь треба раніше на роботу їхати, комусь треба йти по-різному до школи з новими графіками, то це буває складно. Щодо особистої молитви, то я не знаю, як часто моляться мої ровесники. Я думаю, ну це залежить від людини. Не сказала би, що дуже часто, бо мого тата таке досить специфічне служіння. Але час від часу мені приходиться, приходилось. Можливо, в майбутньому буду продовжувати якось долучатися. Справа в тому, що мій тато займається пенітенціарним душпастерством. Час від часу походити до таких людей, які позбавлені волі, або йдуть зараз під слідством. Досить такий цікавий і неординарний досвід. В принципі, нічого не буде. Ну, типу, від батька нічого не буде. А особисто для мене це буде, ну, щось значити, як для християнки, бо все-таки недільні служби – це дуже важливий компонент християнського життя. Та й, в принципі, будь-які служби, бо тут відбувається таїнство Євхаристії, і прийняти тіло Ісуса – це, ну, важливо. Я би сказала провідна. Ну, це дійсно та людина, яка опікується нами, опікується мамою, забезпечує більше фінансову сторону нашого життя, є такою опорою, скелею, на яку можна покластися. Прекрасно. У мене окрема кімната від них, тому мені прекрасно. Так, це дуже зручно. Навіть там в часи карантину не приходилось дивитись ці трансляції, я тато міг служити літургію просто вдома. Це досить такий великий бонус.
Стосовно питань, які цікавили, чи саме їх якось незручно ставити татові, і краще звернутися до якогось іншого отця. Але якщо я в цьому питанні не бачу нічого такого незручного, то тоді, звичайно, ставлю батькові питання.